15 жовтня в Острозькій академії пройшла зустріч з бізнес-експертом Денисом Довгополовим. Це був перший захід до Острозької академічної бізнес-школи, куди прийшли не тільки студенти університету, а й місцеві бізнесмени. На лекції гість розповідав про основи технологічного бізнесу. Зараз ми пішли ще вище, ми зараз більше говоримо об інноваційному бізнесі, там немножко інші економічні закони грають, і тоді вже опускатися на бізнес, построєний на інтелектуальній власності, значительно проще, а в IT-бізнес ще проще. Організатори зустрічі зазначають, що Острозька академічна бізнес-школа щомісяця буде проводити такі лекції. Своїми враженнями від зустрічі з Денисом Довгополовим ділиться студент третього курсу спеціальності економічна кібернетика. Звичайно, зародилася певна надія, що є шанс отримати будь-яку інвестицію, якщо з'явиться проект, так як прийти до фінансиста і сказати йому: дивіться, у мене є програма і вона чудова, а він запитає мене про баланс підприємства, якого в мене ще немає, і про бізнес-план, якого в мене також ще немає. Тобто мій проект прогорить. А там люди, які готові мене послухати і готові зрозуміти і побачити. Леся Хом'як, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.